якби робити, стає така, що вже дуже достояння. Ми вітаємо її з цього. Майте подавати, що завтра буде час. 15-й. Все ж ми побачимо неймовірний камбек від дівчат Андрія Романовича. Давайте спостерігати. Горбаченко допасово у четверту зуба. На білих не була готова. Федор. Це є після 10 хвилин паузи. Let's go. Дивитися, може десь непасово. Це так, так. Сьогодні. Васильєва на доведенні, глянь. Ой. Васильєва на доведенні, Горбаченко. Доведенні, Васильєвує. Попасовує у четверту, там є капель. Васильєва.
непогано. Як же вона доведена? Вона буде на заполучення. Васильо піднімає класний м'яч, посовує на Ковальчука. Back to time. I've been busy running my mouth, try speaking lines about to find higher hopes and sensibilities meant for me. Let's dive in, create a problem just to fix it. The perfect fit. We're back to time, catching up on all the things we missed. So our interest. Атака від боком. Проценко скидує Васильєв. Замазіння Сівченко. Репалте лише на запорченні. На Якушеву ось Валерія Удії. Продовжується Рицик проти подвійного блоку. Захистить Васильєв. Готовує Кравченко. Скидка від неї. Васильєва її зберігає у грі. Що ж відбуває? Мабуть, що він триває. Рицика так. Водопасовує на Якушеву. Захистить Васильєву. Допасування на Якушеву пайпом. Скидка тепер від неї. Васильєва. Допасування на Валерію Якушеву. Васильєва. Ну і відповідно, хто виграв, грає золотий фінал. Хто програв, будуть боротися за брон. Зуба пробуває задню лінію. Піднімається м'яч. Вінницькі волейболістки. Рубик допасовує на Капланську. Ну і далі у дії. Це Якушева. Задню лінію скидає Васильєва. Піднімається м'яч у захист. Саме пасуюча команди від у наступних двох. Але зараз не про це, тому що у нас тут Рубик. Тепер вже передача на Дарю Капланську. І атаки. Ковачук скидає за блок. У цьому розріші Васильєва. Все ж таки Дільшова з четвертої пробиває. Допасовує на Валерію, спроба так від неї в волейболістки. Ковальчук прибуває за четвертою, піднімається меч у захисті Васильєва. Зберігаючи, допасовує на Верину Дегтяреву, знову блок включає. Так, ще у спроба буде від неї в атаці, піднімається меч Васильєві. То почала на доведенні, Малышева допасовує на Валерію Якушеву, та пробуває, на Валерію Якушеву, та пробуває. Зберігається м'яч, Валерію Якушеву, атака від неї, пом'якшить. Тепіонова спроба буде, біже від Ковальчук за четвертою, Васильєв. Забігання Лучко, захист працює. Дніпрянов, Лучко, забігання, скидка, Васько, скидка. Маріка, чим проведує цю матчу захист. Я попрежу, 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 я попрежу
сьогодні останній день. Домосове на Якушеву. Захід від Васильєвої. Що визвання на Якушеву пайпом. Скіпкер може від неї Васильєва. Ще у нас пробує від Мікона. Це розкидка. Васильєва. Мяження блоку. Васильєва. Попасово позує. Там Поліна Дзюба. Включає блок, але захід. Прометею працює. І ця скидка. Він так і помогає. Мені важко. Сказати. Донован допасовує на Проценко, Марія скидає, Васильєва четверту, ще один штрафний атаки від Кравченко, Васильєва відмінно грає у захист, Рудик допасовує четверту, Федик на подвійному полуоці, Васильєва на Мальгриту, штрафний атаки з задньої лінії Васильєва, зберігає на чорі, чи добіжить, так, добігає, точніше четверту, Грицик на подвійному полуоці, атакує, Васильєва атак, більш краще вона по статистиці у синьо-жовтих, 41% креативи ж продовжиться. Жилінська змахує його у майданчик. Пасовує Грицик проти подвійно. Васильєва зберігає м'яч у грі. Драпак доводить відмінно. Кравченко атакує. Васильєва у захист. Я полюбив тебя.